Запорожжя, почесним грудним знаком командуючи Збройних сил, Срібний Хрест. Молодший лейтенант Крупков за вашим наказом прибув. Вітаю вас, державне свято, вітаю з нагородою, дякую за вашу тяжку роботу, продовжувати її виконувати в тому ж духі, перемога буде. Дякую, разом переможемо. 100%. Служу українському народові! Це нагорода Срібний Хрест з головнокомандувача Збройних сил України. Я маю підозру, що моє керівництво бачить, що я викладаюся на службі повністю і працюю не тільки в межах того, що прописано, а там, де я бачу, що можу щось покращити, чи якось вплинути на ситуацію, щоб пришвидшити перемогу, забезпечити точність попадінь, чи там ще якісь особливості, це було враховано. Мені так здається. Це ваша перша нагорода? Так. Коли плануєте її одягати? Одягати будемо, звісно, після перемоги і на парадах чи зустрічах з моїми побратимами. А так наразі вона буде чекати цього моменту. Я вас вітаю, дуже вам дякую. Дякую вам. Дякую. Зустрінемось на фронті. Звучить дуже цікаво. Дякую, гарного дня. Добре, що ви запам'ятали. Ми з вами зараз прямуємо крізь змінне поле. Попрошу не відступати від моїх кроків. Плюс новий. Плюс. Можливо, ви знаєте, які саме там видивіться якісь є? Там укріплені їх позиції, окопи і спостережний пункт, який ми змушуємо їх припинити, звідти спостерігати за ними. Це на верхівці одного з териконів. Розкажіть, що ми зараз будемо робити? Стріляти. Наведені і готові. Постріл! Це 82-й калібр для ураження живої сили, яка сховалася в легких окопах. Він абсолютно достатній для їх ураження. Треба 50, лівіше 20. Там висить наша пташка. Вона знімає нашу ціль і відповідно ми коригуємося. Плюс один вогонь. Постріл! Постріл! Тільки вухо треба трошки закривати, бо мені трошки це вийшло портновнику, не чую. Попало, здається. Та, є, зарядили. Є. Та, ось так, димо. Давай ще. Плюс ще один. Я умер, кабачок пішов, польотний 34. Плюс, плюс. Це виходить, і вітер впливає на польот, да? Дуже впливає. Міна піднімається там, може, на 1.5 кілометра, ну, різна висота, залежить від дальності, специфіки. А там зовсім інша погода, ніж тут, і вітер, звісно, впливає. Плюс вилітає вона нагріта, вітер в процесі її охолоджується, сповільнює рух. Втрати уточнюються. Плюс, плюс. Ну що, успішно? Так точно? Зараз можна сказати, що ворог зосередив ті сили. Ну, втрати уточнюються, ціль уражена, тобто ми їм накидали туди в їх спостережний пункт окопу, і відповідно вони там перестали рухатися і подавати ознаки життя. Це Горлівський напрямок, він умовно спокійний і цим небезпечний, тому що ніколи не знаєш, коли влаштується якась рух. Зараз трохи спокійніше, але обстріли йдуть. Йдуть обстріли, мінометні, тому, зокрема, і вас, панове журналісти, попрошу бути уважними, почуєте свист, лягаєте максимально низько. Коли там це було, що вони там тут забрали шматочок в Бахмуті, тут було так більш спокійніше. Так, ну, ніби ми знали, що вони є, але вони навіть обстріли автоматні чи кулеметні майже не проводили. А зараз щоденно по кілька раз. От і відчувається от наша піхота, яка там зовсім на нулі, їм краще чути, видніше. То кажуть, є звуки руху техніки, особливо в нічний час, як колісної, так і гусеничної. Тобто явно йде якесь пересування, якісь підготовки. Плюс періодично наша аеророзвідка бачила явно серйозніші, потужніші системи, ніж ті, які були тут на початках, на початках, коли вони за Бахмут активно воювали. Тобто в них дійсно вивільнилися сили і вони перевели їх сюди. Тобто є така вірогідність, що тут скоро буде набагато спокійніше, ніж зараз? Ця вірогідність існує весь час, але все залежить від обставин на інших ділянках фронту. Тому так, ми їм тут дуже незручний шматочок, який заважає. І тому ми готові до того, тому постійно на чергуванні міномет, багато з собою є наших мін, щоб в випадку чого не було таке, нема чим стріляти. Дякую вам дуже. Така у вас, можливо, була, я думаю, точно була така ціль, якою ви прямо от пишаєтесь, там найбільша кількість особового складу кацапні ви бахнули, там, або якась техніка.
Ну, для нас насправді кожна ціль важлива. Немає таких, щоб були зовсім нецікаві чи якісь безмістовні. Бо ми розуміємо, що кожна вражена ціль – це втрати ворога. Одне з таких гарних і цікавих попадань – це коли ми в їх бліндажі чи окопи максимально чітко закидуємо вхід. У вхід або, наприклад, хлопці в буржуйку попали, в трубу від буржуйки залетіло. Ось. Тому там точно було мало приємно. З такого, ну, певно, найсвіжішого – це коли ми попали в один з їхніх контрольно-пропускних пунктів. От, і коли з будинку того, з того, що в нього лишилося, ніхто цілим не вибігав, всі шкутильгали. От, скільки їх там було до цього, точно вам не скажу, але точно знаю, що вийшло набагато менше, ніж заходило. А що краще, коли ворог поранений чи мертвий? Залежить від того, який ефект і яке поранення. В принципі, з логіки великої війни, то краще, коли поранений, тому що це за ним ще треба доглядати, його лікувати, рятувати. От, бо загинув і загинув, все, проблем немає. А тут ще треба з ним носитись. Але чи цим займається наш ворог, мені важко сказати. Я не впевнений, що вони так настільки високо цінують життя своїх воїнів, як Збройні Сили України. Тому не впевнений, що для них це є принциповою різницею. А як себе взагалі кацапи от на цьому тижні, в цьому місяці, місяць на зараз червень, поводять себе? Саме цього місяця зросла їх активність, вони почали більше і обстрілювати, і робити якісь вилазки, групи, умовно називаємо їх ДРГ, які намагалися прощупати нашу оборону і де можна пройти. Був випадок навіть такого нічного напівштурму, коли вони намагалися підтягти ближче боєприпаси, щоб потім, напевно, в іншу ніч чи в день несподівано атакувати. Але це вчасно побачили. Це вчасно побачили наші розвідники, відповідно, спільними діями наших передових ліній окопів, наших позицій піхоти і нашим мінометним вогнем, то ми їх прикрили, відтіснили. І втрати в них точно були, тому що було видно, що вони намагались туди-сюди якось рухатися, кількість їх зменшилась, бо знову ж таки це все відбувалося вночі, тому тільки теплове інфрачервона зйомка. На наступний день було помітно, що вони намагаються організувати якісь евакуаційні підрозділи, які би зайшли і забрали, напевно, загиблих. Угу. А хто тут? Тут вагнерята, регулярна армія. На даний момент тут знаходяться, наскільки мені відомо, то це мобілізовані, регулярна армія мобілізована, так би мовити. Тобто не контрактники, не найманці, а саме мобілізовані в більшості своїх. А раніше до них хто був? Раніше були, скорше за все, професійні військові, але вони були зняті і переправлені в сторону Бахмута. Тобто це було трохи там кілька місяців назад, і відповідно вони там активно і певно і полягли в тому плані. Тому що ми відчули в певний момент, що відбулася зміна, і ті, хто прибув нові, вони менш активні, відчувається досвідченість і так далі. Тобто там, якщо уважно за ними спостерігати, то можна за деякими рисами помітити навченість чи підготовленість бійця. Чи помітили ви, що ворог втомився? Важко сказати. Якихось таких дії, які б на це вказували, особисто мені не помітно, але я не володію всім обсягом інформації, тому мені важко аналізувати і казати таку штуку. Знаю, що точно менше лізуть, тому що це мобілізовані, які і менше навчені, і не такі, скажімо так, войовничі, тому рух їх, відчувається, що під примусом відбувається вперед, якщо вони пробують йти до нас. А втома серед наших військових? Тут хто що втомою вважає. В нас тримає бойовий дух від відвоювання і повернення миру на наші терени. Захист сімей, бо багато хто з моїх хлопців мають дітей маленьких вдома і сюди прийшли саме для того, щоб не дати зруйнувати їхнє мирне життя і покалічити фізично навіть та й душевно, хоча моральну травму, певно, вже всі ми маємо з цією війною. І тому казати, фізично це виснажлива робота. І буває, що потрібно добу бути на ногах, активно слідкувати, приймати непрості рішення, приймати рішення, за якими
ти розумієш, що далі буде розгортатися той чи інший сценарій, і тут от треба дуже зважено підходити до цього. Але сказати, щоб ми такі, та ні, ну його, пішли додому, то такого немає. Тут ми всі прийшли і будемо до кінця, скільки буде потрібно, поки ворог не опиниться назад на теренах своїх, вже за межами наших кордонів. І думаєте, що після цього війна закінчиться? Після того, як росіяни опиняться на території Російської Федерації згідно законів, якась її фаза. Якась фаза її завершиться, тому що їм доведеться зализувати рани, ми будемо відбудовуватися, але образа в них точно залишиться. І бажання відновити це, і якщо це програш, то теж так само може бути рух. Ну, просто одні кажуть, що типу, ну, на війні там професійні люди там, а я там трошки гуманітарій, я не для війни, і типу... Армія — це великий організм і велика структура. Тут кожен може знайти себе і бути задіяним. Це з однієї сторони. З іншої сторони, тут навчають. Тобто так, щоб зовсім з нуля, принаймні на моїй практиці, я нікого не зустрічав, всі мають певний той чи інший досвід. Вчитись потрібно постійно. Я теж, коли сюди потрапив після цивільного життя, багатьох речей не знав і з деякими аспектами навіть основної своєї роботи знайомився вже в походу до справи в напівбойових умовах. Але інакше цього і не буде, тому що ми у стані війни. Це якби був мирний час, чи там ви нам сказали, ми через рік на вас нападемо, то тоді можна було би там довго і нудно всіх готувати. А тут зараз треба готуватися і на ходу вчитися. Це, напевно, найскладніше завдання для людини взагалі, що їй треба вчитись протягом всього життя, і багато хто цього не розуміє. Виправдання, що я гуманітарій, чи там я не дуже сильний, в 21 столітті не є аргументом, тому що зараз є, наприклад, ті ж пілоти дронів, БПЛА, де треба вміти, розуміти, знати, що відбувається. Можна бути не дуже фізично витривалим, але, наприклад, добре проробляти і продумувати логістику пересування і транспортування. Тобто, в принципі, кожен може бути задіяний тут і приносити користь для загальної перемоги і загального блага. Хотіти і робити, то ефект буде. Якщо навіть прийти сюди, чи потрапити, чи там, і казати, я нічого не хочу, я нічого не вмію, то нічого не хочу, не вмію, воно і буде. А хто ви за освітою? Прикладний фізик. Ну... Щоб вас ще здивувати. По професії працюєте, до речі? Виходить, так. До речі, трошки. Це було не по професії? Ні, я пройшов кваліфіковані курси. Історія мені ближче, я нею давно займаюся. Займаюся історичною реконструкцією середньовіччя, і тому історія мені зрозуміла, понятна і все чудово. От. А фізика — це так, помилка юності. Ну, так я, але... А розкажіть про історичні реконструкції. Я так бачу, скучаєте. Славні часи були. Ну, насправді, це моє захоплення історією, і будучи ще студентом, то перетнувся з товаришами, добрими друзями тепер, які розказали, що можна історію не просто по книжках там вивчати чи читати про події, а й можна самому відтворювати, входити в образ і переживати це все. Плюс на практиці махати мечем, стріляти з лука, ну, як дуже сміливий, то й на коні їздити. От, відповідно... Так поступово цим захопився, пішов, і це стало такою великою частиною мого життя. В принципі, щось є тут спільно зараз в вашій діяльності з історичною реконструкцією, тому що тут теж можна переодягнутися, теж можна постріляти. Ну, насправді, історична реконструкція, вона на початках, ну, я, якщо брати саму реконструкцію про неї, то вона дві такі гілки, так би мовити, має. Має більше європейську і більш таку от на наших теренах. Європейська більше – це там культура, одяг, побут, відтворення традицій, бо для європейців їх ментальності, в них немає розриву в історії. Тобто лицарі — це наші предки, для них це нормально. Нас, в українців, через радянський період є порушена оця штука. І дуже багато хто досі важко сприймає, що князь Данило Галицький насправді був королем Данилом, тобто він був коронований, що з ним були лицарі такі самі, як і в Європі. Що тут наші славні лицарі розбивали монголів, які йшли сюди. Просто це в голові людини, яка виросла під радянською освітою, дуже важко остаточно сприйняти і зрозуміти, що тут теж так було. Як перебороти оцей такий радянський бачення? Тільки прийняти бачення. Рішення. Ти тільки маєш прийняти рішення, що ти починаєш на деякі речі дивитися під іншим кутом. І саме цей кут є правильніший.
Тут це, знову ж таки, питання вибору і аргументів, які ти використовуєш. Це десь приблизно так само, як і часто чую про людей, які кажуть, що важко перейти з російської на українську мову. Але я знаю, ну, як мінімум, кількох людей, може так і навіть, що не вистачить на пальцях руки, які ще задовго до війни на українську мову, українською почали говорити, на противагу російській, принципово це вибравши. І каже, найскладніше це було вдома, коли ти там приїжджаєш із мамою, з усіма рідними, ти говориш українською, вони на тебе дивляться дуже дивно. Але поступово вони звикають. От, тобто це такий самий вибір і своя ідентифікація, як, наприклад, українця через мову. Я про це багато думав, тут питання психології. Якщо людина приймає точку, що дійсно був Голодомор і Радянський Союз це не була така рожева казка і там було жити непросто, то це автоматично вона визнає, що, по-перше, вона помилялася в житті, а по-друге, що там її батьки чи предки були, можливо, навіть і задіяні в цих подіях. І визнати, що хтось з твоїх рідних робив недобрі справи чи вчинки, це насправді теж героїчний вчинок, бо це треба визнати і це прийняти. Не кожен це може. Як ви ставитесь до тих людей, які досі живуть з Совєтським Союзом? Як я можу ставитися? Це їх вибір. Прикро, що вони там, тому що світ іде вперед, він розвивається, він міняється, він стає модерніший, він інакший. А якщо ти застряг в минулому, то ти і сучасний не розумієш, і про майбутнє важко думати, бо ти будеш дивитися про майбутнє через призму минулого, ще й не такого. От. А це завжди накладає певний відбиток і не зовсім, скажімо так, логічний, природний чи правильний рух вперед. Чим займаєтесь в особистий час? Як відпочиваєте? Спілкуюсь з хлопцями, тому що якщо я перебуваю тут на позиції весь день, наприклад, то потім за вечерею я, наприклад, спілкуюсь в кого що, як день пробув, хто що дізнався, хто чим жив, хто чим займався. Спілкуюсь з рідними, звісно, намагаюся тримати руку на пульсі новин, наскільки це можливо при наших обставинах і там доступу до зв'язку. Хоча завдяки сучасним технологіям і, знову ж таки, допомозі з заходу, то стало простіше в той же ж інтернет завдяки Старлінкам потрапляти. От. Ну, але так, в принципі, сказати, щоб зараз мати багато вільного часу, то ні, тому що це не типова робота, де ти працюєш там до 6 вечора і потім закрив шуфлядку, вимкнув комп'ютер і пішов додому. Ти маєш бути постійно наготові, тим паче посада в мене відповідальна, тому маю слідкувати, тримати руку на пульсі подій, які відбуваються на теренах нашої зони відповідальності. Тому що, знову ж таки, якщо раптом вночі штурм наших позицій нам прикривати, я ж не скажу, третя ранку, ні, я до шостої сплю. Типу, то так не працює. Ну, тому, але намагаюся якось трошки переключитися і не забувати, що я людина, а не машина. Важко керувати людьми. Всіх різні характери. Знаєте, питання керівництва, знову ж таки, як кажуть мудрі книжки, є двох типів. Я або наказовий, або лідерський. Тобто ти або вказуєш, і всі мають так робити, або ти надаєш приклад, і всі за тобою йдуть. Я схильний більше до другого варіанту. Друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Обов'язково напишіть коментар, про що ви ще хотіли побачити інтерв'ю або сюжет, що вас цікавить десь, будь ласка, зараз уже пишіть, поширюйте це відео, надсилайте своїм друзям, родичам. Ми будемо вам за це дуже вдячні, тому що ми дуже цінуємо відгуки наших глядачів. І відгуки тих людей, які також стануть нашими глядачами, ми також дуже цінуємо. Тому до скорого, побачимось. Потім закидуємо дві непонятні, щоб вони нічого не зрозуміли. От. А тоді будемо розважатися влучними попаданнями. Тільки міну кидати. Так, тобі одну. І все? Ну, кілька раз. А, ну, добре. Ну, прошу дуже. Це Анубіс такий, типу, куди? Ми тут стріляємо в напрямок, який ми ніколи не стріляли. Що там? Я кажу, каже, що там? Кажу, це сіра зона. А чого ти в балаклаві? Ти з Донецька чи ні? Скажіть, а хотілося б вам зробити реконструкцію свого життя, от, зокрема, на цьому місці, як колись приводити там, не знаю, своїх внуків, там, можливо, там дітей і казати, от. Ви знаєте, що через багато років, може би, і хотілося. А отак от прямо десь зразу після завершення, то певно ні. От, плюс все-таки треба враховувати, що після завершення, після перемоги ці землі треба буде дуже ретельно і уважно перевіряти від снарядів, які полишалися, поприлітали і не спрацювали. Тому дітей би прямо одразу сюди я би, може, зразу і не вів. Спочатку дійсно робота і час
час і робота. Але історії для історичних реконструкцій, зокрема з вашого життя, ну, думаю, не потрібно буде вигадувати. Звісно, але чим цікава реконструкція, що ти береш загальну канву, а далі її проживаєш особисто. Можуть бути якісь зміни, нюанси або особисті якісь досвід чи практика. Але хотілося б зробити щось? Ви знаєте, зараз про це не думаю. Зараз більше зосереджений на тій реальності, в якій перебуваю, і відтворювати знову реальність – це дуже дивно. От. Можливо, згодом буде хотітися поностальгувати, от хто там на риболовлю їздить, чи там в ботанічний сад ходить. Я так наберу хлопців, кажу, пішли, поїдемо, тут постоїмо, поставимо колоду, покладемо біля неї кілька дровиняк, щоб воно міномет нагадувало, і будемо робити вигляд, що ми там наводимося і стріляємо. Але костюм у вас, в принципі, вже є. Я думаю, для цього будуть збори резервістів. Так, в тому плані. Добре, дякую вам.